Через зрив початку опалювального сезону у Кривому Розі поліція Дніпропетровської області почала кримінальне провадження. Несвоєчасне теплопостачання у заклади соціальної сфери правоохоронці кваліфікують як службову недбалість. Тепер відповідальним особам може загрожувати до 5 років в'язниці. Для того, щоб встановити, хто саме винен в цій ситуації, треба провести відповідні слідчі дії. І трохи пізніше ми будемо вже мати певну інформацію. У Кривому Розі по обіді запустили всі котельні і вже протягом доби у помешканнях жителів потепліше. Так повідомили у компанії «Криворізька теплоцентраль». Я нагадаю, офіційно опалювальний сезон у Кривому Розі стартував 1 листопада. Компанія «Криворізька тепломережа» без проблем запустила свої 60 котелень, а от теплоцентраль, яка не отримала від «Нафтогазу» необхідні ліміти – ні.